мікрорайон Коваль-2. Більшість знають про нього якраз через вкрай кепські дороги, бо ж тут суцільні ями та вибоїни. І змінити цю ситуацію, кажуть місцеві урядники, одне із першочергових завдань. Цьогоріч передбачили близько 10 мільйонів гривень, щоб продовжити облаштуванням доріг напівпросочуванням в другому Ковалі. Це ту роботу, яку ми почали в минулому році. Ми в цьому році її хочемо по другому Ковалю завершити, щоб там більш-менш дороги були в нормальному стані, бо років 20 на цей мікрорайон практично по дорогах ніякої не було такої серйозної уваги. До слова, поки в Україні воєнний стан, будь-які видатки з місцевих бюджетів на капітальні ремонти призупинені. Тому зосереджують увагу на поточних ремонтах найбільш важливих ділянок, де велика інтенсивність руху. Плануємо робити вже такі серйозніші ремонти по вкладанню картів, там, де є такі проміжки доріг не в належному стані. По вулиці Заводській від Володимирської до Відродження, це по вулиці Левицького, це по вулиці Воля, це в'їзд до нашого водосховища, такий якби основний, який був взагалі в жахливому стані. Навесні, кажуть, частину ямкових ремонтів уже провели. Зокрема, вирівнювали дорожнє покриття на вулицях у центральній частині міста, а також у районі Брестської та Володимира Кияна. Лататимуть і проблемні ділянки у віддалених куточках громади. Цей новенький ранній мобіль днями отримали ковальські медики від німецьких друзів. Такий подарунок діляться для них на вагу золота, адже сучасне оснащення дозволяє без проблем транспортувати тяжких пацієнтів та надавати широкий спектр реанімаційних заходів. Це дефібрилятор, апарат, який запускає серце, коли воно зупинилося. Це апарат штучної вентиляції легень, тобто ми маємо можливість давати кисень в будь-який момент, і відсмоктувач, який дозволяє очищати дихальні шляхи для того, щоб людина могла вільно дихати. З переваг і мобільні носилки, які дозволяють з легкістю транспортувати пацієнта і підлаштовуватися під різні ситуації. Також вони оснащені спеціальними щитами для перевезення пацієнтів, які мають черепно-мозкові та спинальні травми. Подбали тут і про зручне сидіння для медиків, аби вони могли максимально швидко реанімувати пацієнта. Це люди, які знаходяться в стані коматозному, люди, які мають порушення дихальної системи. В реанімобілі є також медикаменти та необхідне приладдя для лікарів. До слова, нове авто спільними зусиллями придбали три організації. Його вартість – 15 тисяч євро. Це Червоний Хрест з міста Зольтау, Червоний Хрест з міста Вальсроде і благодійна організація, з якою Коваль уже співпрацює понад 30 років, «Допомога дітям Ковеля», яку очолює Міхаель Хааке. Саме Мікель Хааке і привіз на Волині реанімобіль. Співпрацю з німецькими партнерами продовжать. Традиційний вальс та щемливі миті прощання. На цих кадрах випускники 12-ї школи Коваля. Для них та інших 11-класників міста в цей день пролунав останній шкільний дзвінок. Цьогоріч пишних урочистостей для всіх випускників міста не влаштовували. У кожному закладі відбулося невеличке свято в різний час, щоб не створювати скупчень. В більшості дійства відбувалися на вулиці. Треба двері відкривати у доросле та нове життя. Плекаємо надію на те, що чекає у школі ліцей. А от у третій школі випускники взагалі вирішили провести останній урок на вулиці, тож винесли парти на подвір'я. Деякі учні традиційно прощалися зі шкільною родиною в актовій залі. Ми вдячні, ми вам дуже вдячні за всі знання здобуті. Поміж іншого, пригадали й сумні реалії сьогодення. Адже два останні роки з вчителями та однокласниками доводилося бачитись рідко. У 9-му ще в березні ми всі востаннє з класом сіли за парти. І не знали, що побачимо з вами лише за комп'ютером. І з вами, вчителі, і з однокласниками ми більше не якомусь. І знову випуск. Тепер останній.
Із закінченням школи вітали випускників і педагоги, і місцеві урядники. Учням побажали гідно нести звання українців та здобути омріяних фах у вишах і нагадали, щоб учні не засмучувалися через вимушений формат проведення останнього дзвоника. Це свято, яке ви чекали 11 чи 10 років, воно відбувається не зовсім так, як ви хотіли. Це є факт. Однак вам теж дуже пощастило. І я поясню чому. Справа в тім, що нам, слава Господу, не довелось відбивати агресію безпосередньо в нас тут, при прикордонному місті Ковель. До слова, усього в ковальській громаді цьогоріч 450 випускників. Найкращих традиційно нагородили подяками та омріяними медалями. Зокрема, срібні медалі отримали 20 учнів, золотих же медалістів – 37. Попригати на правій нозі 5 раз. На правій нозі 5 разів, так? Стрибаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ура! Виконали наше бажання. Ура! Замість уроків у класах тепер розваги. Ці діти не бояться почути шкільний дзвінок, адже нині вони не учні, а вихованці одного із загонів пришкільного табору «Капітошка» у Ковелі. Такі організували у 5 навчальних закладах міста. Тут, зокрема, оздоровлюється 110 діток. Табір, кажуть вихователі, буде нестандартний і тематичний. Його гасло – «Галопом по Європі». Впродовж 10 перших днів будемо подорожувати Європою, вивчати видатних людей, музику Європи, будемо розташування сусідів, столиці будемо вивчати, різні карти. Звичайно, це буде в такій ігровій формі, в квестах. В інші дні діти подорожуватимуть Україною. У планах і благодійний ярмарок, і соломоплетіння, і майстер-клас з виготовлення ляльок-мотанок. Також має відбутися зустріч з лікарями та рятувальниками, які розкажуть дітям про закулісся професії. Тим часом, доки одні вихованці забавляються з вихователями, інші долають смугу перешкод. Не намагайтеся тут, як то кажуть, смахрувати. Треба виконувати все чітко. Стрибки, перенесення, перелазення, перелітання через це все. Це дуже важливо, тому що майбутній військовий, майбутній захисник має бути сильним. Деяким дітям саме спортивні розваги подобаються найбільше. Мені б хотілося від табору, щоб щоб вони мене навчили всяких перешкод. Я б міг всякі перешкоди переходити. Я б хотіла б оце навчитися, щоб потім вирости і бути військовою. Щоб захищати нашу Україну? Так. В цілому у ковальських таборах відпочинку з денним перебуванням цьогоріч оздоровлюється 270 дітей. В основному це 10, 13, 14 років. Тобто це така середня ланка, де, в принципі, дітки вже є коли навчені і знають. Тим більше дітки з собою мають тривожну валізку, яку обов'язково, плюс бейжики, хто це для того, щоб ідентифікувати дитинку. Є й початкова ланка. До слова, усі розваги для маленьких ковальчан організовуватимуть або в класах, або ж на шкільному подвір'ї. Будь-які екскурсії, походи в ліс чи до річки заборонені. До того ж, у кожній школі різна кількість вихованців. У нас в таборі 30 дітей перебуває. Працює при таборі гурток співу. Фізкультурний гурток буде займатися вчитель фізичного виховання, буде займатися вчитель інформатики, будуть діти працювати, розважатися, працює педагог-організатор. У таборі діти перебуватимуть з 9 ранку до 15:00. А щоб вихованці завжди були повні сил та енергії, для них організували дворазове харчування. Це сніданок і обід, вартість загальна складає 50 гривень. Всі ці кошти з міського бюджету, якщо брати загальну суму 189 тисяч, для діток створені всі умови. Годують, діляться діти дуже смачно. На сніданок поїли макаронів, були макарони з сиром, дуже смачні, я з'їв все. Нам обідували суп і салат з рисом. Смачно було? Так. Серед переваг юні ковальчани називають не лише смачну їжу. Тут класно, весело. Кормить вкусно, є з ким завжди погратися. Мені цікаво того, що тут друзі мої, я спілкуюся з своїми однолітками і граю на вулиці, ми граємо всякі ігри. До того ж, у всіх школах, де діють табори, є укриття. Всередині облаштовані необхідні умови, аби дітям було затишно. Є також вода та ковдри.
Кожен школяр обов'язково має з собою і тривожну валізку. Оздоровлюватися діти будуть упродовж 3 тижнів. Табори працюватимуть до 7 липня.